Абетка – це ґрунт, основа та база, з якої все починається. Саме тому перший міський вирішив скласти місцеву – Криворізьку абетку. Сьогодні ми підемо шукати місця та назви, які асоціюються з Кривим Рогом, проте починається з перших 5 літер. Наприклад, А – Алея Слави, Б – Ботанічний сад, В – Віу-віу. А які відповіді ми почули від містян? Дивіться далі. Перший міський вирішив скласти криворізький алфавіт. От ми шукаємо зараз місця, які у містян асоціюються на певні літери. Ми починаємо з літери А. Які у вас місця з Кривого Рогу асоціюються на літеру А? Арселор. Арселор, прекрасно. А тебе? А тебе? А я зустрів тебе біля АТБ. От літера А, що у вас асоціюється? Не знаю. Артем? Площа Артема? Можливо, стара назва, але все ж таки асоціюється з Кривим Рогом. Not bad, not bad. Автовокзал. Автовокзал. Абстрактне місто дуже. Абстрактне місце, прекрасно. Ми вирішили скласти криворізький алфавіт. І от шукаємо місця або якісь такі значимі слова, які асоціюються у вас з Кривим Рогом на перші 5 літер. От що, яке місце або слово у вас асоціюється з Кривим Рогом на літеру А? ArcelorMittal. ArcelorMittal, прекрасно. А літера Б? Не знаю. Большевик. Базани Хмельницького. Взагалі чудово. Бульвар вечірній. Прекрасно. Будівельний, можливо. Кривий Ріг будівельний. Будівельне місто? Можна сказати так. Літера Б? Будинок культури. Багатогранність. Багатогранність. Прекрасно. Якраз про Кривий Ріг. Літера Б. Бабуся. Бабуся. Тобто бабуся у вас живе в Кривому Розі і тому асоціюється. Так, так. Найс. Літера В. 3 hours later. Витримка. О, це... Витримка. Це про Кривий Ріг все, так? Так. Водоспад Карачуни. Прекрасно. Ви перші, хто назвали, до речі, так. Літера В. Великий. Велике місто. Вечірній. Вечірній бульвар, так? Так, так. Вечірній бульвар. І це правильна відповідь. Літера В. В. Пам'ятник Володимиру Великому. Літера Г. The next day. Горизонти для майбутнього. Горизонти. Я не знаю. Годинник, звісно, годинник, дякую, звісно, дякую. Так. Гарний. Гарний. Ви подивіться на нього, яке воно гарне. Ну воно просто гарне. Це в картинці він не дуже, а наяву взагалі гарне. Літера Г. Горисполком. Перші 5 літер. А, Б, В, Г і Д. От, можливо, щось згадаєте таке цікаве. Годинник. Годинник. Квітковий годинник. І літера Д. Д. Даманський. Даманський. Прекрасно. Дякую вам дуже. Гарного дня. Можливо, якось місце гарне згадаєте в Кривому Розі на літеру Д. Довгинцівський. Довгинцівський район. Дуже гарне місце. Даманське. Даманське і Довгинцево. Прекрасно. Дякую вам дуже. Гарного дня. Бай-бай. І дідусь. Ну, якщо бабуся, то і дідусь. Ну, звісно. І літера Д. Дитячі майданчики. Прекрасно. Ви перші, напевно, хто назвало так от швидко і легко всі місця Кривого Рогу. Дякую вам дуже. Ось такі варіанти відповідей ми почули від містян щодо перших 5 літер. А свої варіанти, які б ви хотіли занести до криворізького алфавіту, пишіть у коментарях під цим відео. З вами був алфавітний бліцап на першому міському. Це була Анастасія Костенюк.